Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Гарбанчук. Тема нашого ефіру наразі все ж світломаскування у Дніпрі. Дніпрян вкотре просять гасити на ніч світло. Сьогодні в наших гостях Руслан Мороз, начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. Я вас вітаю. Ну що ж, пане Руслан, давайте ще раз проговоримо, бо начебто говорили вже, однак не всім зрозуміло. Кому та де треба вимикати світло? Так, це реально болюча тема із світлом. Річ у тому, що якихось наказів, які підлягають обов'язковому виконанню, так їх не існує, але є роз'яснення від Міністерства оборони про те, що світломаскування все ж таки повинно бути. Але, як ви розумієте, роз'яснення по світломаскуванню – це для деяких наших співгромадян це не указ, і вони всіляко намагаються сховатись від цього. Пояснюю, для чого це потрібно. По-перше, це запорука життю людей у нічний час. Як це працює? Візьмемо гіпотетичну ситуацію, коли пілот ворожого літака знаходиться над Дніпропетровщиною. Взагалі-то вони орієнтуються не по місцевості, вони орієнтуються по... Тобто в них немає там навігатора, GPS-карти і так далі? Ні, в них навігатор є, є GPS-карта, всі удари вони виконують по цілям, які у них запрограмовані. Координати? Але, так, по координатам. Але в нас також є засоби радіоелектронної боротьби із аеркрафтом противника. От. І якщо вони спрацьовують, то ці літаки сліпнуть у радіотехнічному напрямку. От. Тому у них залишається лише орієнтировка по місцевості. І ось в цей самий час дуже важливо, щоб літак ворожий літак не бачив під собою яскраво освітлене місто із знайомими контурами, куди він буде розуміти, куди йому можна скинути свій смертоносний вантаж, а буде бачити під собою лише чорну пустелю. І це також пришвидшить роботу наших ПВО. Тому що дезорієнтований літак, дезорієнтований пілот – це дуже добра ціль для ПВО. А коли він бачить під собою контури міста очерчені, він вже може орієнтуватись за допомогою банально там місцевості та компасу, зможе розвернутися там свій літак і виконати якийсь маневр і втекти з території України. Це такий гіпотетичний приклад, і якщо навіть один раз протягом усієї війни це спрацює над містом Дніпро, завдяки світломаскуванню. Це вже буде величезний плюс у нашій боротьбі. І не такі вже й великі страждання у людей, я вважаю, із-за вимикнення світла, щоб такий випадок не міг статися. Ми, власне, за останні дні бачимо, що ворог атакує. Так, ракетна небезпека саме у нас починається, коли стемніє. Так. І це, власне, каже про те, що треба маскуватися. Скажіть, будь ласка, от хочеться почути від вас кілька правил маскування. Наскільки сильно треба там вимикати світло, адже не у всіх є там штори, гардини, наприклад, чорні. Знову ж, хочу розповісти на власному прикладі. Світломаскування я почав робити, я живу в приватному будинку, я почав це робити буквально на другий день після початку повномасштабного вторгнення. Взагалі-то в мене ділянка дуже яскраво освітлюється. У мене нічні фонарі є, є там підсвітлення будиночку в кінці двору, є якісь, тобто у звичайний мирний час і будинок мій, і ділянка навколо нього була дуже яскраво підсвічена. Зараз
У мене вимкнено абсолютно все зовнішнє освітлення. Так. Щодо освітлення внутрі будинку. Ну, у мене є світлозахисні штори. Це, ну, жалюзі, ну, досить таки з великою світловідбиваючою здатністю. Якщо у людей цього немає, найпростіше рішення, а найдешевше, найпростіше, яке одразу напрошується, це звичайні пакети для сміття. Вони, як правило, чорного кольору. Великі пакети мають дійсно велику площу, там 10-20 пакетів максимум, та рулон скотчу. І за 5 хвилин ви можете повністю замаскувати своє житло від того, щоб світло від житла поступало зовні. Це рішення, яке може виконати абсолютно любий мешканець Дніпра. Ну, да, це не гарно, однак, якщо це хоч трохи так вашу безпеку підвищить, то це варто зробити. Так, і у разі зникнення небезпеки це світломаскування також за 5 хвилин точно так же знімається. Абсолютно без якихось проблем. Розкажіть, будь ласка, зараз у Дніпрі наскільки всюди, от коли комендантська година, вимикається світло? Наскільки багато? Зовсім там все освітлення? Що лишаєте, так би мовити? Інспекція працює в цьому напрямку вже близько 3 тижнів. Працюємо як із громадянами, так і з підприємствами та із ОСББ. Вимикати требуємо абсолютно все зовнішнє освітлення. Це освітлення території, освітлення території біля під'їздів. Дуже рекомендуємо вимикати освітлення у межах будинків. Якщо це можливо, будь ласка, зробіть це. Можна, наприклад, ставити датчики руху, які будуть вмикати освітлення лише при переміщенні мешканців по лісничній клітці. Але інтенсивність освітлення також треба зменшити. По максимуму ставити лампи якомога менше мощності. Якщо, наприклад, людина бачить там десь вивіску, або хтось от не хоче виключати світло, ігнорує, куди жалітися на таких, так би мовити, противників? Так, у нас вже повністю запрацювала знову гаряча лінія міськради. Можна без проблем зробити жалобу по телефону. На телефон гарячої лінії міськради. На жаль, зараз в мене немає їх під руками. Так, вони є у широкому доступу, це ніяких проблем. Можна залишити повідомлення у месенджері на моїй власній сторінці у Facebook. Якщо людина, яка залишає повідомлення в месенджері, не є моїм френдом на Фейсбуку, це не є проблема. От всі ці повідомлення раз на день мною прочитуються, робиться окремий файл, і я відсилаю їх інспекторам до опрацювання. Я рекомендую громадянам писати такі скарги і дзвонити на гарячу лінію міськради, тому що це, по-перше, може врятувати їм і їхнім сусідам життя. Ще хотів би по роботі інспекції за цей період. Результати, які є. Так, наприклад, нами було направлено 369 вимог, це на вчора. З них 205 було виконано, 152 вимоги ще в роботі, а також 12 підприємств, не приватних осіб, а підприємств, були відключені від світла спільно із комунальним підприємством «Міськсвітло», тому що не було ніяких дієвих засобів,
змусити їх відключити світло. Або вони відсутні на території міста Дніпро, або вони ну, не хотіли співпрацювати із нами, з органами місцевої влади. Я правильно розумію, тобто 369 тут і будинки житлові, і підприємці в цій цифрі? Так, це будинки, це ОСББ, це, мабуть, можуть бути також окремі квартири, це підприємство, це все. Хто найпроблемніший? Найпроблемніший це, та, ви знаєте, я навіть не можу сказати, проблеми є з усіма. І з приватними будинками, які просто не хочуть вимикати світло, або вимикають його на кілька днів, а потім знову вимикають його на ніч. Є проблеми із ОСББ, є проблеми з підприємствами, які вже ну, вважають, що вони, що в нас знову наступив мирний час і висилають своїх адвокатів для вирішення цих питань. Так, так. Ну, це, ну, люди дійсно трохи розслабились на території міста Дніпро. Адаптувалися, да? Скоріше, думають, що... Ну, ви знаєте, адаптувалися, це я б сказав би про жителів, наприклад, Харкова. Да? Вони живуть під постійними обстрілами, вони вже адаптувалися. А в нас досить таки тихо в місті, і коли люди не чують цього, вони... Ну, десь в глибині душі, мабуть, вважають, що війна для них вже скінчилася. Або вона десь далеко, а не Але, на жаль, це не так. До нашої перемоги ще, мабуть, кілька тижнів, як мінімум. Тому розслаблятись не треба. Ми робили сюжет, ворожки нагадали, що коли тюльпани зацвітуть, тобто це квітень, початок травня. Ну, я якби в ворожок не вірю, я вірю в наше ЗСУ. От, а наше ЗСУ – це краще, ніж мільярд ворожок. Однозначно з вами згодна. Наші ЗСУ, власне, як, знову ж таки, як казали ворожки, на Дніпропетровщині та над Дніпром, такий наче купол захисту. І справді хочеться в це вірити. Вірити, купол захисту – це наші ПВО, це наші захисники, це наша армія. Пане Руслан, давайте наостанок мотиваційна промова від вас. Що ви хочете сказати містянам? Ну, ви знаєте, з мене не дуже такий добрий мотиватор. Містянам я хочу ще раз нагадати про необхідність світломаскування. І ще раз хочу нагадати про те, що треба не боятися спокійно працювати, виходити на роботу. Ви бачите, що у місті абсолютно все спокійно зараз. Працюйте, заробляйте гроші, економіка має рухатись. Це один із найважливіших етапів нашої перемоги. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам. І смерть ворогам обов'язково так і буде. Перемога за нами, адже ми єдині. Я нагадую, що в наших гостях був Руслан Мороз, начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. Говорили про світломаскування вкотре. Будь ласка, дбайте про свою безпеку. Якщо це хоч на 1% так підвищить шанси на те, що не буде біди, зробіть це заради вашої ж безпеки. З вами була Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.